На календарі 25 березня, п'ятниця. Сонце зійшло о 5 годині 44 хвилини, захід о 18 годині 12 хвилин. Місяць у Терезах та Скорпіоні, йде 18-та місячна доба. За народним календарем 25 березня – Феофан. На Феофана тумани, урожай на льон, овес і коноплю. У цей день у вигляді частування птахам кидають конопляні і льняні насіння, схід снігового покрову. Посів ґрунт, насіння редиски. Якщо на мурашниках сніг починає танути з південної сторони, значить літо буде коротким і холодним. А ось якою буде погода сьогодні, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 25 березня у Миколаєві та області хмарно, без опадів. Вітер північно-західний 4,8 метрів за секунду, атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря 55%. В Миколаєві нічна температура плюс 3 градуса, в день 8. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується плюс 2-4 градуси, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 6-8 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!